З іншого боку, теж порівняємо цифри Ніксона і Трампа. Да? Ніксона підтримка була 24%, у Трампа зараз 40%, різниця 16%. Да? І за імпічмент Ніксона було 57%, а зараз 45-44%. Імпічменту Ніксона ніколи не було, так що ми так, не знаємо. Ну, є, і, власне, зараз є два типи імпічменту. Перший імпічмент політичний, коли, як і Ніксон, вирішив піти з посади, щоб не продовжувати цей процес, або юридичний, коли він може, президент може бути усунений від сенату. Сенатом. Безумовно, що це маловірно, враховуючи, що 20 голосів республіканців чи навряд в Сенаті вони можуть взяти. Ми ж не знаємо, як це буде розвиватися. Ми чому взагалі говоримо про свідчення Курта Волкера в нашій сьогоднішній програмі? Тому що ми бачимо, це фактично такий початок процесу. Ми зараз з вами стали свідками початку процесу, тому що публікація стенограми телефонної розмови президентів Трампа і Зеленського – це ще не початок процесу. Початок процесу – це виклики урядовців. Причому, що важливо, що днями державний секретар Сполучених Штатів Майк Помпео підкреслив, що він не допустить того, що Курт Волкер, ще один високопоставлений американський дипломат, колишня посолка Сполучених Штатів в Києві Марія Йованович, свідчили в Конгресі. Ну, ці перші свідчення вже відбулися на наших очах. Очевидно, що пані Йованович, яка ще більш далека від нинішньої адміністрації, ніж пан Волкер, тому що пан Волкер – представник республіканського істеблішменту, а пані Йованович була призначена послом за часів демократичної адміністрації, вона теж з'явиться в Конгресі. Не виключено, що кожного разу ми будемо чути нові і нові свідчення, причому ми не знаємо, якими вони будуть, тому що пані Йованович була об'єктом, я б сказав, суворої, як вважають багато хто, спостерігачів несправедливої критики не тільки з боку президента Трампа, але й несподівано. Взагалі нечувано з боку президента Зеленського. Так, ну ніхто не очікував, що без дозволу буде опубліковано. Хоча Трамп сказав, що він запитав дозволу у Зеленського запису бесіди між ними 26 числа. І безумовно, що ця бесіда була побудована в стилі зрозумілому Трампу. Я б, наприклад, абсолютно не критикував би Зеленського за ту манеру, яку він обрав, щоб достукатися до серця розуму чи навряд Трампа. От, і, безумовно, певні висловлювання вони образили, безумовно, і гарного посла, яка вона працювала і заступником голови місії свого часу, і послом. А також щодо наших європейських друзів, вони, безумовно, ну, вони звичні до таких речей, але, безумовно, я думаю, що це малоприємна річ. І сьогодні заплановано слухання, власне, генерального інспектора розвідспільноти. І, напевно, це буде найбільш важлива штуковина, коли будуть прийняти рішення, оскільки, якщо він може довести, що всі ті факти, які викладені в його зверненні на керівника комітету з розвідки і генерального прокурора, що вони ґрунтуються на фактах. І якщо в нього щось є додатково показати, що адміністрація маніпулює, ну, зокрема, там, про роль Джуліані, то тоді, безумовно, що цей процес піде далі. Але, з іншого боку, мені здається, що у демократів просто немає вибору, окрім як йти далі до кінця, оскільки, з іншого боку, з точки зору політичної культури, те, що робив Трамп і робить. Він сьогодні сказав, що просить Китай зайнятися засіданням. Да, це фактично порушення всіх норм етнічних і будь-яких правил, які були прийняті до того в Сполучених Штатах. І якщо не буде цього імпічменту, принаймні процесу, це означатиме, що це нова нормальність. І, безумовно, американський класичний істеблішмент, що демократичний, що республіканський, не може цього допустити. Так що ми будемо бачити цей процес. Але, безумовно, що є три шари. Можлива корупція Хантера Байдена. Це питання до, безумовно, фіміди американської радше, ніж нашої, бо розслідування, яке щодо компанії Бурізми проводилось, воно не торкалося участі цього громадянина Сполучених Штатів. Там були інші корумповані особистості, пов'язані з режимом Януковича. Другий момент – це, власне, висловлення пана Байдена, що давайте приберіть цього сучого сина, як він сказав. І він це публічно сказав в Atlantic Council. Тобто дуже дивно, якщо б він справді намагався приховати корупцію свого сина, публічно щось таке робив. Тим паче, що абсолютно є підтвердження того, що те ж саме казала і посол, те ж саме казав і Вікторія Нуланд, заступник держсекретаря, казали в Міжнародному валютному фонді і європейці. Тобто були незадоволені тим, що відбувається. Да. І, до речі, навіть не Шокін. Згадаємо, декілька буквально тижнів тому була інформація, що Сполучені Штати не витратили майже 5 мільйонів доларів на допомогу Генеральної прокуратури, щоб вона реформувалася вже при Луценко. Оскільки вони не хотіли і корумповані
відповідальність залишалася. Тобто, в принципі, це просто аргументи до того, що Байден не просто так хотів приховати там діяння якого сина. А безумовно... Тобі, що він ніколи не приховував того тиску з приводу Шокіна. Це був публічний тиск. Так, так. Причому так. Такий надмірно публічний тиск. Він розповідав про це у мемуарах. Це не те, щоб зараз за розмови Трампа і Зеленського ми дізналися якийсь секрет. Що ви знаєте, а Трамп тиснув на Порошенка у зв'язку з Шокіном. Байден завжди хизувався цим тиском. Так. Фактично. А є більший шар, який от, власне, ми бачимо, і не лише, от пані Мирослава не сказала, що буквально вчора з'явилася інформація, що є ще одне звернення іншого інформатора щодо того, що представники адміністрації чи чиновники намагалися вплинути на аудит податків пана Трампа. Бо впродовж всього цього часу, поки він в офісі президента, є побоювання, що він ухилявся від сплати податків, є певні там махінації, він приховує, тобто він не опубліковує ці документи. Немає в законі вимоги цього, але традиція, попередні президенти, віце-президенти завжди оприлюднювали ці документи. І, власне, це нова, така, скажімо, новий напрям. І, безумовно, що ми маємо дивитися з точки зору того, що Байден є найбільшим конкурентом для Трампа, попри те, що він за пару місяців втратив, скажімо так, в рейтингі підтримки, я хочу сказати, що, наприклад, якщо би було голосування зараз, 55% за Байдена, 42,8% за Трампа, 7,2% розрив. А наступниця, наступний кандидат Уоррен 48,4, 44,4, тобто 4% різниці. Безумовно, що враховуючи велику підтримку Трампа, тут безперечна річ, ну, скажімо, у демократів немає шансів, якщо вибуде з цих перегонів Байден. Тому політична складова, вона абсолютно очевидна, і абсолютно очевидно, що деякі факти притягуються за вуха. А, зокрема, документи, які були подані, в тому числі до цього комітету, були зібрані паном Джуліані, приватним, фактично, приватною особою, яка консультує там чи надає юридичні послуги Трампу, щодо того, що Хантер Байден причетний до корупції. І це зі слів колишнього прокурора. Ну, пишуть Луценка, але я думаю, що і пана Шокіна також, оскільки пан Шокін заявляв, що виключно за те, що він розслідував справу Хантера Байдена, його що це є спасали, що це брехня насправді, да? Бо ви бачили документи, і вже інші посадовці розповідали, що воно було закрите до того, що ви, власне, за це його звільнили. Тобто, дехто з українських колишніх вельмож, от не знаю, чи то у нього самолюбія таке, але вони фактично ставлять Україну як державу і нас всіх під удар. А скажіть, от після цієї всієї історії, дійсно, в зв'язку з поведінкою навіть українських посадовців і колишніх, і нинішніх цих ситуацій, Україна стає токсичною темою для американського істеблішменту. Бачите, доторкнувся до України, і просто така катастрофа, яку ніхто не очікував. Я думаю, що команда Трампа не очікувала такої катастрофи в зв'язку з чим завгодно, з Росією, з Путіним, але тільки не з Зеленським. Ну і от. Ну, я думаю, що це як був комуністичний інтернаціонал, так є і корупційний інтернаціонал, не лише в плані грошей, але й політичної корупції. Тому, безумовно, все почалося з пана Манафорта і те, що він побачив в Україні, в Росії, як можна жити, не сплачувати податки, от на широку ногу, так грубо кажучи. Да, і це його погубило, безумовно. Але стало причиною того, що Трамп трохи злий на Україну, да, і такі відносяться. І зараз, от, до речі, це окрема лінія, поки що до кінця не розвинута, що Україна втручалася у внутрішні справи, тобто у вибори 2016 року, зокрема, якісь там чи хакери, чи сервер був на території України. Так, цьому... він про це теж говорить у розмові з Зеленським, судячи за стенограмою. Так, цього підтвердження цьому немає серед тих, хто розслідував цю справу, зокрема, приватна компанія, яка це робила. Але це, ви знаєте, для Трампа ж не потрібно якісь факти для того, щоб створити певну міфологему і далі розвивати. Так, ми є токсичними, але з іншого боку, дуже добре, що зараз в Конгресі і республіканці, і демократи з розумінням ставляться до нас. Вони вважають неприйнятним те, що були поставлені умови, ну, принаймні, демократи так вважають, що або допомога, або розслідування. Да? Тобто розслідування, допомога, вони пов'язані. Трамп каже, що цього не було. Зеленський каже, абсолютно логічно, їх будь-хто сказав би на його місці, що не було тиску. Але насправді ми розуміємо, що не просто так була призупинена допомога, і не просто так Вільям Тейлор сказав, що це божевілля,
призупинити військову допомогу Україні під час війни. Тобто, в принципі, поки що це позитивно. Єдине, що безумовно, що від кроки української влади, якщо було запущено це розслідування знов, і якщо про це стане відомо, безумовно, це буде шалений удар по нам. І я сподіваюся, що цього не було. І єдине умови, що ми можемо розслідувати таку справу, якщо офіційно генеральний прокурор Сполучених Штатів звернеться до генерального прокурора України, і у нас є відповідні угоди, за допомогою з'ясування, розслідування. І тоді ми просто, як держава Україна, маємо це розробити. Це не буде політична послуга. Коли генеральний прокурор України пан Рябошапка говорить, що буде проведений аудит багатьох таких справ, в тому числі справи Бурізми, того, що стосується пана Хантера Байдена, це є якусь відповідь на тиск з боку президента Трампа? Я думаю, так. І сподіваюся, що на відміну від того, що ми бачили декілька останніх днів, починаючи з першого числа, щодо формули Штайнмаєра, що все ж таки влада буде казати одним голосом, що вона буде внятно по пунктах розповідати, не просто так, бо скільки, якщо є невизначеність, то інші починають трактувати події в своєму ключі. Скажіть, от Курт Волкер був спеціальним представником Держдепартаменту по регулюванню конфлікту російсько-українського. Зараз практично немає людини, яка могла б обійняти цю посаду. Ця посада взагалі збережеться, як ви вважаєте? Чи це просто вже останній? Я думаю, вона збережеться, оскільки, якщо подивитися на історію наших відносин, в 96-му році була створена міждержавна, українсько-американська комісія, яку очолював президент з нашого боку, віце-президент з американського. При Буші молодшому це було створено на рівні, фактично знепонизили рівень, була двостороння креденційна комісія. А при Трампі фактично всіми такими питаннями, ну, наприклад, є по Північній Кореї, по Ірану, є от такі спецпредставники. Ані президент, ані віце-президент не хочуть займатися і брати на себе таку відповідальність за якісь там ключові такі моменти. І тому, я думаю, скоріше за все, це збережеться. Абсолютно погоджуюся, що такої людини, як пан Курт Волкер, складно знайти. І я не один раз сказав, що ця людина могла би очолити Міністерство закордонних справ України з огляду на те, що його бачення ситуації, прочитання мінських домовленостей абсолютно нічим не відрізняється від державної української. Тобто ми йому вдячні за те, що він робив. Даже, я б сказав би, навіть більше, ми йому вдячні за те, що дуже часто він казав про те, що відбувається в цих форматах, коли українська влада мовчала, а те, що казала російська влада, ми розуміємо, не можна вірити. А от той факт, що фактично пана Волкера бойкотувала російська сторона всі ці роки. От представник по врегулюванню, який не може зустрітися із своїм, я б сказав, візаві в Москві. Пані Нуланд, яка була попередницею пана Волкера, зустрічалася з паном Сурковим постійно. Ну, тут більше, скоріше можна сказати, це було взагалі рішення прийнято паном Путіним по відношенню до України в цілому, що з Порошенком не було сенсу зустрічатися, бо вони розуміли, що те, про що домовилися, не можна було реалізовувати. Свідченням цього була спроба голосувати за зміну Конституції 31 серпня 2015 року. І після того, фактично, в Росії втратили ці зацікавленість у таких форматах, бо розуміли, що просто українське суспільство не сприйматиме те, про що вони можуть тет-а-тет домовитися. І, власне, тут не питання до пана Курта Волкера, його професійних здібностей чи гарних контактів з Сурковим та іншими, а, власне, той позиції, очікуваної позиції, яку обрав пан Путін. Я маю на увазі навіть інше. Фактично, пан Волкер був позаштатним працівником Держдепартаменту. Пані Нуланд була помічником Державного департаменту. Весь мирний процес – це волонтери. Наприклад, той же самий пан Кучма, Марчук, пан Безсмертний, вони всі за свої кошти витрачають свій час для того, щоб вирішувати державні справи. Але ви знаєте, ну це ж дуже, дуже дивно. Підпис під протоколом, який ми називаємо «Мінські домовленості», стоїть Кучми, колишнього президента, але він просто громадянин України, який не має на те повноваження. Абсолютно. З точки зору закону про України про міжнародні договори, цей документ є нікчемним. От. І, власне, зараз він знов-таки підписав листа на представника ОБСЄ, як, ну, да, він представник тристоронньої контактної групи, але це такий клуб. Ну, бажання України мати позаштатних працівників в мінському процесі, зрозуміло. А чому американці вирішили мати спецпредставника без посади?
Ви погоджуєтесь, чи це з посади, без посади? Так, безумовно. Пані Нуланд була, по суті, заступницею держсекретаря. Це помічник держсекретаря, це заступник держсекретаря. Тоді ясно було, чого Суркову з нею зустрічатися. От чого Суркову зустрічатися з Волкером, людиною, яка не має посади в Держдепартаменті? Ну, питання тут же ж в реальній політиці, який є вплив і можливості реалізовувати якісь досягнення. Це перший момент. А другий, те, що я казав вже про те, що пан Трамп, він не хоче займатися таким речем. Да, він може зустрітися з ким чинином про щось домовитися, але займатися деталями йому якось там немає часу. От і скоріше за все це пояснюється таким підходом. А чому не платили гроші? Я не знаю. Це дивне питання. Як в Україні, так і в Сполучених Штатах. Я не про гроші, я про посаду. Ні, я розумію. Так про питання тому, що якщо є посада, то є гроші. Ну, я думаю, що посада пов'язана не тільки з грішми. Я маю на увазі, що посада пов'язана з місцем в ієрархії дипломатичної служби. Питання не в грошах. Так, але ви знаєте, ну, у нас традиційно там Україною займалися дисконтери, вони вирішили майже всі питання, окрім війни і миру. І тому там другий заступник державного секретаря – це абсолютно нормальний рівень, бо тут ми не можемо порівнювати заступник, нашу так, чи радійську російську систему. І тому тут не питання в формальній посаді, а в тому, що ця людина може забезпечити виконання тих рішень, які можуть бути прийняті в цьому форматі. У нас буквально пара хвилин, я хотів би дотокнутися цього питання, яке вже говорила пані Мирослава Конгадзе на початку нашої програми. Відсутність посла Сполучених Штатів. Ну, вже то, буквально минулого тижня була інформація про те, що міністр закордонних справ вже погодив з президентом порядка 20 прізвищ нових послів. Безумовно, що це займає певний час. Ми знаємо, коли Україна визначається, вона робить запит на агреман. Це буквально там може бути від півтора до трьох місяців, може трохи більше, в залежності від дружності країни там, чи стану відносин. Ось. І потім лише ми можемо дізнатися про прізвище людини, яку туди призначають. Тобто, фактично, ще я думаю, що в цьому списку він має бути, бо безумовно. А чому така секретність? Чому не можна сказати? Ні, а це абсолютно нормальна практика. Це всі так роблять. Тобто, це є, поки інша сторона не визначила, що для неї прийнятна, скажімо, прізвище і людина, вона яку несла, да, просто сторони не оприлюднюють цього. Ну, фактично, ми, підсумовуючи нашу розмову, можемо дійсно сказати, що ми знаходимося тільки от на початку цього процесу, який може бути непростим для українсько-американських взаємин. Правда, маємо за ним стежити і маємо сподіватися, що він не призведе до тих наслідків, про які ви говорите, що якась інформація, яка може стати серйозним ударом по Україні, тоді Україна перетвориться вже з об'єкта на суб'єкти. Я не знаю, наскільки ми здатні говорити про те, що Україна може бути таким суб'єктом американської внутрішньої, не зовнішньої, внутрішньої політики, вперше, мені здається, в історії. Подякую Олександрові Харі, який був в нашій сьогоднішній програмі. Подякую Мирославі Гонгадзе, яка з Вашингтона розповіла нам про перші такі подробиці, першу реакцію на свідчення колишнього спецпредставника США з питань України Курта Волкера. Дякую вам, дорогі друзі. Хороших вихідних, хай щастить.